успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. Сьогодні в програмі аграрії готуються до страйку. Ротація в Мінагрополітики. Кабмін призначив першого заступника міністра. Австралійські вчені випробовують робота-пастуха. Аграрії вимагають зустрічі із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та пропонують негайно розпочати діалог щодо розробки бюджету 2017. Зокрема, фермери хочуть внести поправки до податкового законодавства. У разі відмови аграрії прогнозують підвищення цін на харчі, обвал гривні, а також погрожують розпочати всеукраїнський страйк. В Мінагрополітики ротації Кабмін звільнив з посади першого заступника міністра Ярослава Краснопольського та призначив замість нього Максима Мартинюка. До цього пан Мартинюк очолював Держземгеокадастр. Одним із завдань новопризначений заступник вважає завершення земельної реформи. Росія відмовиться від кормів з України. Заборонити поставки Россільгоспнагляд хоче через те, що в кормах ніби виявлено ГМО. Також в РФ хочуть обмежити ввіз цієї продукції з країн Європейського Союзу. Українці стали більше їсти м'яса. З початку року споживання м'ясних продуктів зросло на 3% і склало 25 кілограмів на людину. Про це повідомляють в економічному дискусійному клубі. В Україні дешевшає чорна смородина. Кілограм корисних ягід коштує 25 гривень. І це не межа. Експерти прогнозують, вартість знижуватиметься і надалі. Демпінгують ціни українській смородині. Ягода з Польщі. Продають її сусіди майже по собі вартості. Адже вирощувати смородину польським фермерам допомагають дотації від держави. В Україні ж цього року смородина не вродила. Сезон вдалий. Дали майже по всім ягодам. Питання тут були з чорною смородиною. Десь в цьому році менший врожай, ніж минулого року, але ринок насичений буде за рахунок приватного сектора і за рахунок великого товарного виробництва. Натомість продавці імпортної ягоди не бачили, кажуть, не сезон. Вестимуть смородину за кордону лише коли продадуть вітчизняну. Ну, з Польщі, з прибалтійських стран. От, ну, в основному поляки. Це вже коли у нас сезон пройшов. Тобто тоді вже завозили, я живу, коли ціна вже буде за 50. От. Загалом ягідний бізнес в Україні експерти оцінюють у 300 мільйонів доларів та 200 тисяч тонн плодів. Австралійські вчені випробують першого робота-пастуха. Апарат на 4 колесах швидко пересувається та легко збирає в стадо овець, коней та корів. Пастух не лише контролює тварин, але й здатен перевозити важкі вантажі у причепі. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з КУН.